Шойгу полностью некомпетентный профан, блядь. Просто, блядь, шоумен, блядь. Здравствуйте, товарищи! Он этот Дворников вообще легенда по ***ству. Вообще. Просто ***ный. Здравствуйте, товарищи! Начальник инспекции генерал-полковник Плат, блядь. Он вообще в армии не служил. Наплодили целую плеяду лизоблюдов, уеба. Щойно ви почули, як окремі військові полковники характеризують командувачів російської армії. Мене звати Валерія Єгошина, журналістка проєкту «Схеми» Радіо Свобода. І сьогодні ми покажемо ексклюзивні аудіоперехоплення російських військових, які говорять про топ-обличчя так званої російської спецоперації та намагаються виправдати військову агресію РФ. Ми встановили співрозмовників та докладно про них розповімо. З початку повномасштабного вторгнення в Україну в Росії лунали наміри взяти столицю за кілька днів. И Киев будет взят так быстро? 1,5–3 дня. 2 дня, а потом падение города. Ну, максимум 3-4 дня. Ці плани не здійснились. Нині вже більше 3 місяців українці боронять свою землю. І серед російських військових через це зростає напруга. Обрати внимание, где этот Шойгу. Его не видно, не слышно. А потом вылезет же, мразь, вылезет это вся шлота вокруг него вот, бегают вот эти вот на согнутых ногах вот эти генеральчики, полковнички, лейтенантики. Генералов пригласили всех туда, никто воевать не умеет, не хочет, все только, бодро честь отдавать. Больше никого ничего не научили, Ці ексклюзивні аудіозаписи схемам надали в одному з розвідувальних органів України. Журналісти також отримали дані, за допомогою яких нам вдалося ідентифікувати співрозмовників та підтвердити автентичність записів. Один з них – підполковник Збройних сил РФ Максим Володимирович Власов з позивним «Югра». Згідно з даними СБУ та розслідувачів Bellingcat, він один з відповідальних за ось це. 24 января 2015-го Мариуполь, микрорайон Восточный, подвергся массированному удару градами. Около 30 погибших, более сотни раненых. За версією розслідувачів, тоді, ще у 2015-му, щонайменше 12 російських градів перетнули російсько-український кордон в Донецькій області. Разом з бойовиками угруповання ДНР військові РФ обстріляли мікрорайон Східний в Маріуполі, де не було військових об'єктів. Координував дивізіони згаданий підполковник Збройних сил РФ Максим Власов. І зараз ви почуєте його голос на опублікованих раніше записах СБУ. Так він описував той наступ на Маріуполь у 2015-му. Ну, вроде за***ся, там текли по городу прям, ну, которые наши друзья. Весь город горит на. За версією розслідувачів з Bellingcat, ті, хто стріляв, не могли не розуміти, що вони стріляють в будинки мирних жителів. Натомість, судячи з тодішніх аудіоперехоплень, російські військові думали про те, як приховати сліди злочину. Відповідні команди віддавав саме підполковник. Всем зарядиться и спрятать все машины, понятно, да? Угнать в ангары, понятно, да? Нам едет комиссия ОБСЕ, ясно, да? Конечно, быстрее, уводить так, чтобы не было видно, ни народ, люди тебя не видели, ни блядь. І ось у розпорядженні схем опинилися нові аудіоперехоплення, на яких фігурує Максим Власов, вже часів повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Потери страшные, парней наших, да, блядь. И ты знаешь, я эту войну, я немножко историю знаю, сравниваю, вот, это, война, блядь, советско-финская война, 39-40 год, блядь. Один в один, блядь, вообще, как по шаблону, нахуй, пошли, блядь. Із 2018 року Власов в українському розшуку за той самий обстріл Маріуполя, в якому тоді загинуло 30 мешканців. То чим же тепер займається цей армієць? Його сторінки в соцмережах видалені. Та згідно з даними джерел схем, Власов вже доріс до звання полковника та станом на квітень цього року займає керівну посаду в артилерійській службі штабу 2-ї мотострілецької дивізії 1-ї танкової армії Західного військового округу РФ. Також переведений в аналітичний відділ штабу 1-ї танкової армії, командний пункт якої розгорнуто в Білгородській області Росії. А ось один із прикладів його аналітики. Власов говорить про російського міністра оборони. Шойгу, потому что это полностью некомпетентный
профан, блядь. Профан в своем деле. Да это не его дело вообще, блядь. Просто, блядь, шоумен, блядь. Схеми також встановили співрозмовника Власова. Це російський військовий медик на ім'я Віталій Ковтун. Але про нього розкажемо трохи пізніше. Спочатку і його оцінка дій керівника Міноборони. Шойгу, говнище, блядь, контрактников нет. Конечно, откуда они будут, сука, им платили по 30 тысяч зарплату, блядь. Откуда их набрать? Далі співрозмовники говорять про інших військових керівників з оточення Шойгу. Зокрема, про генерал-полковника Плата, радника міністра оборони та начальника контрольно-наглядового управління Міноборони РФ. А до 2013 року – МНСника. Шойгу собрал вокруг себя этих ебатых ИПЧСников. Но если у нас начальник инспекции генерал-полковник Плат, блядь, он вообще в армии не служил, блядь. А звание он взял с МЧС, хотя это звание нарушение всего закона, блядь. Під час розмови військові дають характеристику і відповідальному за командування російськими військами у повномасштабній війні з Україною 60-річному генералу армії та герою Російської Федерації Олександру Дворнікову. Українські розвідники називають його воєнним злочинцем, а російська преса – генералом перемоги, який воює з міфічним неонацистським режимом. Наплодили целую плеяду лизоблюдов уеба. Ну, он этот Дворников вообще легенда по уебанству. Конченый вообще. Просто конченый. Потом он какой-то сейчас вот придумал там антибандеровский бросок. Ну, короче, это вообще конченый, блядь, с головы идиот. Незадоволені співрозмовники і командувачем військами Східного округу РФ Олександром Чайком. Раніше схеми показували, як у березні він прилітав нібито на передову нагороджувати за мужність військових, які окопалися в школі Катюжанки, нині вже звільненого села на Київщині. Я с вилами скоро пойду, блядь, к Кремлевской площади, ебаный в рот, блядь. Наплодили, блядь, генералов всяких, там, чаек, хуяек, блядь, и всех остальных, блядь, сука. Сначала людей положат, а потом, сука, блядь, ждем, пока они наших положат, блядь. Они приободрились, ебнутся, блядь. Почитай, что они там пишут. Все, блядь, пиздец, на, довольные. Окрім походу з вилами на Кремль, військовий Ковтун говорить з Власовим про обстріли цивільних об'єктів та мирних жителів. Они хотят, чтобы пехота шла, блядь, артиллерия работала, ебаный в рот. Ебашьте на расстояние, блядь, тратьте нахуй эти бомбы, блядь, да хуя просто. Кидайте их нахуй, блядь. Даже если не туда попали, блядь, пусть начинают бояться, блядь. Ебашьте по вокзалам, ебашьте, по железным дорогам, нахуй, ебашьте, блядь. То хто такий Віталій Ковтун, що пропонує скидати бомби на українців? Він військовий медик Нарофемінського військового госпіталю в Росії. Полковник, має багато нагород. Любить автівки, яких має декілька. Бенкети, подорожувати, Рамзана Кадирова. Вважає, що російські війська зможуть за звичкою взяти Берлін. Підтримує ідею так званої федералізації України, а також вважає класним те, що відбувається у фільтраційних таборах в Маріуполі. Ковтун активно виступає за ідею російського Криму ще з початку окупації та псевдореферендуму. Напевно, ви могли звернути увагу на його прізвище. Віталій Ковтун, який говорить про необхідність бомбити Україну, уродженець села Жабокрич Крижопільського району Вінницької області. І має багато родичів в Україні. Наприклад, сестра зазначає, що мешкає в Києві і публікує світлини з середмістя. Вона також демонструє фотографії родини, доньки та онуків, які підписує українською, як і племінниця Віталія Ковтуна. Ще одна сестра мешкає під Вінницею. Вона підписала сторінку українською та публікує дописи про загарбницьку політику Росії. Інший родич хоч і живе в так званій ПМР, проте вчився в Одесі, куди періодично навідується. Всі ці міста наразі Росія обстрілює різними видами ракет. Гинуть мирні мешканці, інші залишаються без житла. Як на це реагує російський полковник Віталій Ковтун? Должна, в Киев, в Верховную Раду прилететь ракета, блядь. Все нахуй. Почему не прилетела, блядь? Почему не прилетела, блядь? Я не понимаю, сука, ёбаный ты Путин, пидорас, блядь. Почему не прилетела ракета, чтобы они подумали, да, блядь, ёбаный в рот, что-то неправильно все. Что-то не так, блядь, делается. Почему, блядь, в Киев ебаните, блядь, в центр города, блядь, там Верховная Рада, Дом правительства, блядь. Ебаните по Дому правительства, блядь.
Ну, блядь, там наверняка никого нету из важных людей. Но дом будет разрушен, блядь. Все увидят, ебаный в рот, блядь. Охранник какой-то там умрет, блядь. Ну и все, блядь. Як українець за походженням, а нині російський військовий медик Ковтун виправдовує такі жорстокі заклики? Відповідь на це також є в перехопленнях, які отримали схеми. Сука, крейсер развалили, нахуй, крейсер утопили, блядь. Ну въебите вы, блядь, куда-нибудь, нахуй. Тоже в ответку, тоже по Киеву, блядь, ебите, нахуй. Въебите, блядь. Нет, блядь. О чем это говорит? Потому что им на нас похуй. Російський військовий пропонує вдарити теж по Києву, бо мова йде про ракетний крейсер «Москва», флагман Чорноморського флоту РФ, в який українські військові успішно поцілили ракетами «Нептун» в середині квітня. Попри заяви Міноборони Росії про те, що екіпаж нібито повністю евакуювали, схеми неодноразово доводили, що це не так. Ідентифікували загиблих моряків, тих, які вважалися зниклими безвісти, та встановили особи вцілілих. Строковиків, попри заяви Путіна, що у повномасштабній війні Росії проти України вони не брали і не братимуть участь. Потому що їм на нас похуй. Як і ще співрозмовники виправдовують для себе напад на Україну та жорстокість армії РФ. Аналізуючи перехоплення, можна дійти висновку, що вони справді вірять в одну з тез російської пропаганди, що Україна нібито або збиралася напасти на Росію, або вже напала. Это надо быть пи***расом, чтобы тут же не ответить на разбитые, блядь, села. Как только, блядь, села забомбили эти наши, сразу должна, блядь, прилететь ракета, блядь. Ця розмова датована 14 квітня. В цей день Росія звинуватила Україну в обстрілі кількох сіл Білгородської і Брянської областей. Редакція схем вивчила супутникові знімки цих сіл після 14 квітня. Так виглядає село Сподарюшино з висоти. Схоже, станом на 22 квітня усі будинки в ньому цілі. А це село Журавльовка тієї ж Білгородської області. Супутниковий знімок датований 5 травня. На ньому не видно жодних наслідків обстрілів. А так виглядає селище Клімово Брянської області. У день розмови 14 квітня слідчий комітет РФ повідомив, що нібито 2 українські бойові вертольоти вторглися в повітряний простір Росії та здійснили не менше 6 ударів по житлових будинках. З супутника цього не видно. Тут глядач міг би припустити, можливо, із висоти супутникових знімків просто не видно руйнувань приватних будівель. Ні. Для порівняння, ось так виглядає село Мощун у Київській області, яке окупаційні війська РФ намагалися, як вони казали, звільнити. На супутникових знімках добре видно випалені поля, воронки від снарядів та зруйновані вщент будівлі. Тепер тут будуть зводити тимчасове житло для українських родин, чиї домівки були зруйновані російськими військами. Схеми зв'язалися з Віталієм Ковтуном. Поддерживаете ли вы связь со своими украинскими родственниками? А кто вы такой, что меня спрашиваете? Смотрите, мы просто пытаемся разобраться. Вот вы призываете обстреливать украинские города. Как это соотносится с тем, что в Украине у вас семья, у вас там... Да иди ты, я не призываю никого обстреливать города, блядь. Давайте я вам включу запись, просто послушайте. Даже если не туда попали, блядь, пусть начинают бояться, блядь, по вокзалам, блядь, по железным дорогам, ебать. И вот вы говорите, что не обстреливать города? Правильно, блядь. Кто это? Что вы хотите? Мне пофиг, я сейчас сообщу ФСБ про вас, да и все. Виталий Васильевич, я вам сейчас запись включу, послушайте, пожалуйста. Шойгу, г***ище, блядь, контрактников нет. Конечно, откуда они будут, Послушали запись? Ну и что? Что дальше? Скажите, пожалуйста, вы готовы открыто заявить о своей позиции о руководстве российской армии? Не, не готов. Почему? Не хочу. Також ми зателефонували і Максиму Власову. Алло. Алло, Максим Владимирович? Нет. Більше він на наші дзвінки не відповідає. На цьому все. Ми продовжимо ідентифікувати російських військовослужбовців та інших осіб, які вчиняють злочини на території України. З вами були Схеми. До зустрічі!